З 1 січня цього року на дорогах області працівники ДАЄ зареєстрували 5 ДТП за участі мопедистів. Одна людина загинула, ще четверо отримали травми. Більшість із цих аварій сталися із вини самих водіїв двохколісних транспортних засобів, а це – молоді люди віком до 25 років. Аби травматизму стало менше, ДАЄ розпочинає профілактичні відпрацювання. 13 квітня поточного року працівниками Державтоінспекції Рівненщини розпочали проводитись профілактичні заходи під назвою «Увага, мопедист». Під час проведення даних заходів вартові доріг звертатимуть особливу увагу на виявлення незареєстрованих мопедів у встановленому порядку. Крім цього, особовий склад Державтоінспекції буде націлений на виявлення та документування порушень правил дорожнього руху, зокрема вчинених водіями даної категорії. У Державтоінспекції нагадують і про обладнання своїх двохколісних друзів. Зокрема, у мопедах та велосипедах повинні бути звукові сигнали та світлоповертачі.